Візілотан комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей. Факти тижня у марафоні «Єдині новини» традиційно о 20-й. Сьогодні будемо розбиратися, що привіз до Києва новий генсек НАТО, як запалювали хасиди в Умані, а також ціни, на які продукти здивують нас цього місяця. Дивіться у фактах тижня просто зараз. Вихід з Вугледару та 2 місяці від початку Курської операції. Спецрепортаж з російської території. Позаду нас залишився український КПП. Та головні повороти на лінії фронту. Росія змушена була піти на це. НАТО відкриє двері. Знаковий візит нового генсека. Що зможе змінити на нашу користь Марк Рютте? Україна буде для нього пріоритетом. Та чи дотисне він союзників на важливі для України рішення? Ніж в спину Путіна від Саудівської Аравії. Терпець у саудитів вже обірвався. Чи обвалиться ціна на нафту і чи підкоситься російські гроші на війну? Це питання насправді зірочкою. А також новий сюрприз для гаманців. Ціни на все виросли, то ми мусили вже підняти. Які продукти восени подорожчають найбільше і на що вплине долар? Ну, безперечно, ми залежні від імпорту. Та рожгашана під звуки тривог. Чим хасидів здивувала Умань, та що вони думають про війну і Путіна? Можна матюкатися? Це «Факти тижня» з Оксаною Соколовою і Сергієм Кудімовим. Вітаю вас, непереможні українці! Факти тижня підхоплюють ефір марафону «Єдині новини» з аналізом ключових подій. Будемо розбиратися, що відбувається насправді, чого нам чекати далі. І починаємо з найгарячішого на сьогодні. Від долі не втечеш. Так фантастично красива Росія втратила цього тижня свій унікальний безпілотник. Хоча спочатку думали, що в небі над Донеччиною збили російський Су-25 чи Су-34. Самоліт упав. Але потім завдяки уламкам з'ясувалось, що це гордість російського оборонпрому. Важкий ударний безпілотник С-70 «Охотник». Він може нести на собі керовані ракети чи бомби, а також некеровані. І за технічними характеристиками фактично є безпілотним бойовим літаком. Його вартість майже 17 мільйонів доларів. Таких дронів у РФ усього 3. Точніше, тепер уже 2. За однією з версій, безпілотник міг потрапити під дружній вогонь, тобто його збив свіже російський літак. Це підтверджують і деякі російські пабліки. Українські експерти припускають, це могли бути випробування. Аналоговнітний дрон втратив контроль, і його були змушені ліквідувати, аби ніхто не дізнався про начинку цієї розробки. Прорідили рідкісні російські боєприпаси. Українські безпілотники завітали цього тижня на російський аеродром Борисоглебськ, що за 300 кілометрів від кордону. Це місце базування російських Су-35 та Су-34. Літаки, що атакують наші міста, той же Харків чи Запоріжжя, ворожими кабами. Палало, як бачите, добряче. І судячи із супутникових знімків, уразити нашим оборонцям вдалося дещо цікаве. Зокрема, контейнери, в яких могли зберігатись рідкісні авіаційні боєприпаси, або ж дефіцитна апаратура для радіотехнічної чи радіоелектронної розвідки. Якщо це дійсно так, то вжалили росіян дуже і дуже боляче. Оксамитовий сезон бавовни у самому розпалі. Нафтобази росіян знов під прицілом. Цього разу у Воронезькій області та Пермському краї. Ребята, ще один ракет. Вот он, прямо надо мной прилетает. Прямо в нефтебазу летит. Відпрацювали дрони СБУ. У Воронезькій області розміщувалось 20 резервуарів з паливом. Ох, смотри просто. А в Пермському краї пожежа охопила значну територію у 10 тисяч квадратних метрів. Вогонь не оминув і тут ємності з паливом. Курчатов та Бака. Потужні вибухи пролунали на Курщині у російському місті Курчатов. Да ну на!
Там розташована Курська АЕС. Тому у Кремлі одразу ж почали стверджувати – удар українських дронів прийшовся по станції. Київ, звісно, це спростував. І пересічні росіяни підтвердили. На відео у соцмережах показали, що прилетіло насправді у військовий об'єкт. А ну тут він солдатів зараз много вибіжав. І характерні хлопки – додатковий тому доказ. Аж надто схоже на розриви БК. Знищили дуже жирні російські цілі. Поки дозвіл бити углиб території Росії все ще на паузі, але це ж не значить, що західні ракети припадають пилом. Цього тижня Storm Shadow та Хаймерси накрили одразу три командні пункти росіян на тимчасово окупованих територіях. Причому на одному з об'єктів в цей час були дуже екзотичні гості. Офіцери КНДР. Шістьох із них відправили на концерт до Кобзона, ще трьох поранили. Що ж забули орли Кім Чен Іна у степах Донбасу? За інформацією нашої розвідки, начебто переймали досвід штурмових дій. Цікаво, кого вони збираються штурмувати? Без допомоги лідера КНДР Путін би не потягнув цю війну, принаймні в тих масштабах, що зараз. Журнал «Таймс» з посиланням на джерела в західній розвідці повідомив, що половина снарядів російської армії з КНДР. Але навіть з такою щедрою підтримкою господар Кремля не може одночасно захопити Покровськ і повернути втрачені території на Курщині. Ця операція почалася рівно 2 місяці тому. Як би не надували щоки, у Кремлі Курщина відтягнула на себе частину російських сил і стала персональною публічною поразкою Путіна. Причому вже двічі, бо російська армія отримала наказ повернути втрачене до дня народження диктатора, 7 жовтня, так би мовити, зробити йому подарунок. А ще Курська операція дуже мотивує тих, хто дає нам пакети зброї. Поділився інсайдами президент України Володимир Зеленський, який цього тижня був на Сумщині. Подякував і нагородив бійців 82-ї бригади, які воюють у Курській області. Зеленський відзначив, що ця операція стратегічна, яка допоможе закінчити війну справедливо для України. Як зараз розгортаються події на звільненій частині Курщини? Павло Васильєв побував по той бік кордону і все бачив власними очима. Ексклюзив фактів тижня. 2 місяці Курської операції. Як ЗСУ зламали плани Кремля звільнити Курщину до дня народження Путіна? Росія змушена була піти на це. Фактом тижня вдалося потрапити по ту сторону барикад. Позаду нас залишився український КПП. Наш ексклюзив із Курської області. Що ж, власне, там відбувається? Та що тепер місцеві жителі думають про війну в Україні? Хочеться міра. Міра хочеться. Так швидко державний кордон я ще ніколи не перетинав. Ось зараз ми вже на нейтральній території. Позаду нас залишився український КПП, а ось попереду вже 100 метрів і російський. Саме його 2 місяці тому прорвали Збройні Сили України, захопивши зненацька ціле угруповання російських військ. І попри наказ Путіна вибити ЗСУ з Курщини до 1 жовтня, спроби російської армії спільно із ФСБ контратакувати провалилися. Наші військові не лише утримують, а й подекуди захоплюють нові позиції росіян. Зокрема, від райцентру Суджа ЗСУ ведуть запеклі бої майже на всіх напрямках. Лінія фронту, скоріш за все, пролягає поблизу великих населених пунктів – Кореново, Шептухівка, Велике Солдатське і Уланок. Щоправда, всі деталі операції ЗСУ в Курській області засекречені, а карти, які оприлюднені, неофіційні. І тим не менш, певне уявлення про те, що тут відбувається, яка користь Україні від цієї операції і як живуть кинуті російською владою на призволяще місцеві жителі, ми вам допоможемо скласти. Поруч з фактами тижня колеги з Франції та Італії потрапити в зону бойових дій на території Росії не важче, ніж в таку ж зону на території України. І українські військові пояснюють, чому. Ми показуємо, що ми поводимось нормально з місцевим населенням і показуємо нашу відмінність від
того, як російські війська заходили і що вони витворяли в наших містах. Але є і обмеження – не показувати українську військову техніку і позиції, що, в принципі, логічно, зайвого росіянам знати не потрібно. Ми можемо показувати військових, які нас супроводжують, але тих військових, які виконують завдання, вибачте, на території Курської області, ми вже показувати не можемо. А ось розмовляти з місцевими скільки завгодно. А ви це хто? Українське телебачення. А, українське, понятно. Значить, по телевізору бабушку покажуть, да? Так, звичайно. Мой онучок, і я ж нічого не знаю за нього. А де він? В Курську. І от це ж все почалося, ні позвонити, ні спросити, нічого я не знаю, понятно? Відсутність зв'язку з рідними, мабуть, зараз найменша проблема тих, хто живе на контрольованій ЗСУ території. В принципі, зараз мешканці населених пунктів Курщини переживають те саме, що і мешканці Київщини 2022 року. Тобто повна відсутність якоїсь централізованої цивільної інфраструктури. Магазини є, але, звісно, вони не працюють. Ось тут на полицях лише скляні банки. І тепер ця жінка вивчає українські назви продуктів. Я сама не знаю, що тут. Смотрите. Мука, наверное. Так, борошно – це мука. Да. Это колбаска или что это такое, я не знаю. Макароны, сгущенное масло растительное, печенье, сахар. Ну, в общем, все, что необходимо. Але українська для цих людей, якщо й не рідна, то точно не чужа. Цей чоловік кілька років жив у Вінниці, спілкується українською майже вільно. Згадує перші дні, коли війна прийшла в його дім. Перший день було. Хто там, хто його знає. Ну, страшнувато було. Да. Другий день вже, як зайшли другий день. Спокійно стало. Звісно, довгі роки російські пропагандисти змагалися в демонізації української армії. Але серед воїнів ЗСУ нацистів чоловік так і не побачив. І чи то обмовився, чи ні, але каже на них наші. Ні. Як от подивитися на наших солдат, що тут, не вірю. Не вірю. Якщо б вони були фашисти, і тут би таке було. А що я можу сказати? Та нічого абсолютно. Один з офіцерів показує місцевим на планшеті стерті в пил українські міста. Так зване визволення, яке принесла російська армія на українську землю. Ой, Господи. Здебільшого така контрпропаганда виявляється дієвою. Дякую, дружині. Може, пригощайте хлопців, може, хлопців буде. Дуже багато людей починають, ну, не то, що вірити, вони починають розуміти, чому це відбувається. Більшість людей вже після того, коли почали сюди прилітати каби і FPV-дрони, і влучати просто в будівлі їхні, вони тут палали, вони починають розуміти, що це Росія обстрілює, що це не Україна. А сліди від російських обстрілів – ось вони поруч, на сусідній вулиці. І місцеві вже точно знають, з якого боку прилітає. Ну так, да, мабуть, ж прилітають, раз відстрілюються. Громко стріляють, ну, ці кидають, яких, дрони. Ой, громко у нас тут. Хочеться міра, міра хочеться. Евакуації ці жителі Курщини так і не дочекалися. Російській владі виявилося простіше вдавати, ніби їх взагалі не існує. Люди залишились тут, і Пісков в останньому зверненні, коли до нього звернулися мешканці Суджі із Суджанського району з проханням надати коридор для вивезення цих людей, тут дуже багато людей хворих, він сказав, що до нас ніхто не звертався, що він про це чує вперше. Хоча кожного дня, коли ми приїздимо, люди просять і задають такі запитання, як евакуюватися, і саме в Росію. Тим часом бойові дії в Курському виступу тривають. Військові характеризують їх як динамічні, але від якихось уточнень утримуються. Тоді як у доцільності наступу не сумніваються.
По-перше, ми перенесли бойові дії активні на територію ворога. Міняється структура обстрілів, хоча інтенсивність дуже велика, але ж вони змушені саме дуже багато витрачати свого ресурсу саме по своїй вже території. За два місяці одних лише кабів росіяни скинули 1500 на власну, а не українську територію. Також Курську область перекидають війська із запорізького напрямку, що також грає на руку ЗСУ. І це ще не все. Третє, як елемент такої роботи, результату, це от кілька обмінів полоненими дуже оперативно відбулися, що це теж болюче питання для нас, і Росія змушена була піти на це, бо саме до полону потрапили такі вразливі для них категорії, як строковики. І судячи з усього, обмінний фонд поповнюється. Ці кадри «Факти тижня» зняли вже після останнього на цей час обміну полоненими. Цих військових взяли в полон саме на Курщині. А відповідно є надія, що скоро хоча б частина українців повернеться додому. Павло Васильєв, «Факти тижня», СІТВ. Єдині новини. Життя наших воїнів важливіші за території. Саме так варто сприймати втрату Вугледару, який понад два роки боронила героїчна 72-га бригада імені Чорних Запорожців. Після того, як забуксував наступ на Покровськ, ворог кинув сюди майже всі свої резерви. Сили були дуже нерівними. Маючи багатократну чисельну перевагу, росіянам врешті вдалося зайти в місто і майже оточити Вугледар з флангів. Ще трохи, і наш гарнізон міг опинитися в кільці. Вихід ЗСУ з Вугледару президент України назвав правильним кроком. За його словами, для стримування Росії потрібно більше зброї від Заходу. Сподіваємося, що в цьому нам допоможе новий генсек НАТО Марк Рюте. Цього тижня він заступив на ключову посаду у Північно-Атлантичному альянсі і свій перший візит здійснив до Києва. Це не просто данина моді. Колишній прем'єр Нідерландів після широкомасштабного вторгнення Росії став одним із найбільших друзів України, лобістом наших інтересів в Європі, а тепер і в НАТО. Новий генсек заявив, що Україна буде його пріоритетом на цій посаді. Що це означає в практичній площині? Чи отримаємо ми більше зброї? Як Рюте може прискорити наше членство в НАТО? У Києві генсек зробив чимало важливих заяв, їх проаналізувала Алла Чиж. За лаштунки візита Марка Рюте. І з чим насправді приїздив новий генсек? Може провести натівський корабль. Достатньо впевнена. Далекобійка, пришвидшений вступ до НАТО чи щось інше? Україна буде для нього пріоритетом. І головне, чого нам чекати від нового очільника блоку? Міцні рукостискання та дружні обійми. Президент Зеленський зустрічає давнього друга України Марка Рютте. Для мене було важливо приїхати до України на початку свого мандату, щоб вам стало чітко зрозуміло, народу України і всім, хто спостерігає, що НАТО стоїть з Україною. Колишній нідерландський прем'єр, а нині генсек НАТО, у свій перший візит на цій посаді їде саме до Києва. Це дуже красномовний сигнал і привід для очікування рішучих дій. Ми сфокусовані на тому, щоб Україну запросили в НАТО, по-перше. Це дуже важливий крок, це складно досягти. Ми фокусуємось на цьому результаті. Будемо робити все, щоб це отримати. Друге – це зброя. Але чи зможе ці завдання розв'язати Рютте? Як це позначиться на допомозі Україні? Та що на практиці означатиме посилення співпраці з НАТО? А головне, чи зможе новий генсек форсувати перемовини з Росією на українських умовах і наблизити закінчення війни? Розповім за мить. А поки хто ж такий Рютте? Червень цього року у Швейцарії – глобальний саміт миру, що збирає понад 90 представників різних країн. Висока дипломатія і доволі різкі оцінки. Марк Рютте серед тих, хто не добирає слів, коли говорить про заяви російського диктатора щодо переговорів. Те, що Путін вийшов із цією лайновою мирною пропозицією – знак того, що він панікує. Це хороші новини.
14 років був прем'єром Нідерландів. Він послідовний критик путінської Росії. Риторика політика стала жорсткішою після збиття в 14-му на Донеччині малазійського Боїнга, на борту якого було під 200 нідерландців. Скромний у побуті. Навіть за свого високого статусу політик їздив на роботу на велосипеді. Гей, сой! А коли якось розлив на роботі каву, забрав у прибиральниці швабру. Привітний, але вимогливий, а ще дуже вправний переговірник. До політичної кар'єри він був звичайним менеджером з персоналу. Тому, кажуть, вміє швидко діяти у кризових ситуаціях і знаходити спільну мову навіть із дуже непростими візаві. І це вкрай важливо, в тому числі для нас, особливо у випадку повернення Дональда Трампа у Білий Дім. Марк Рютте може провести натівський корабль достатньо впевнена, навіть в умовах, коли для НАТО може виникнути турбулентність у разі обрання Трампа на посаду президента США. За те, що знайшов із республіканцем спільну мову і зміг вирішити конфлікт щодо оборонних бюджетів країн НАТО, Рютте навіть отримав прізвисько «Шепотун Трампа». За здатність балансувати ще його називають будівельником коаліції. Тим самим, схоже, він і займеться в якості генсека НАТО. Але ключове питання, яке цікавить нас, якими будуть його практичні дії щодо України і покращення нашої позиції. Політик одразу дає зрозуміти і надалі просуватиме питання далекобійних ударів по ерефії. Україна, очевидно, має право захищатися, і міжнародне право на боці України в цьому. Це право не закінчується на кордонах. Але що на це скажуть США, Франція і Великобританія? Ймовірність того, що Рютте вдасться схилити світових лідерів до цього рішення, висока. Нідерланди одним із перших надали Україні винищувачі F-16 саме за його прем'єрства. А ще передали нам зброї та боєприпасів на понад 200 мільйонів євро. І тут цікавий момент. Нова віха наших відносин із НАТО – пряма передача зброї. Саме зараз НАТО має стати реальним дієвим партнером в забезпеченні обороноздатності України. Логістика, постачання зброї для України буде поступово йти через НАТО. Раніше вона йшла через Рамштайн. Це має зробити доставку зброї на фронт більш швидкою. І все це у комплексі. Дозвіл далекобійних ударів вглиб Росії і оперативність ухвалення рішень з боку НАТО могли би стати козирем в рукаві для України і змусити Путіна нервувати. Щоб сідати за стіл переговорів з цим хуліганом, йому потрібно дуже гарно перед тим дати пописку. Захід десь вагається, але все-таки цей діалог продовжується. Тому от Рютте, власне, одним із таких чітких меседжів, він і сказав, що Росія не може витувати шлях України до Північно-Атлантичного альянсу. Марк Рютте вже пропонує європейським країнам не озиратися на Вашингтон і приймати власні рішення. Кожен член альянсу має своє право розглядати, як підтримувати Україну. А це може відкрити Києву нові можливості, бо ж зараз Білий Дім особливо обережний напередодні виборів. Але, напевно, ключове, що заявляє Рютте у Києві, Україна як ніколи раніше близька до НАТО. Та чи йдеться про повноцінне членство найближчим часом, наші експерти не певні. Головна перешкода на нашому шляху до НАТО – це нинішня війна. І поки буде продовжуватись війна з Росією, то, на жаль, вступу України до НАТО не буде. Але в НАТО вже йде дискусія про оптимальний формат нашого вступу і прискореного вступу. Те, що дискусії на цю тему ведуться і обговорюються різні варіанти, раптово підтверджує колишній генсекретар блоку Єнс Столтенберг. В інтерв'ю журналістам Financial Times каже, Україну можна прийняти до НАТО і до закінчення війни. Мовляв, такі випадки в історії траплялися. До прикладу, ФРН. Були інші. Та ж сама суперечка Греції, Туреччини за Кіпр, і досі північна частина Кіпру вважається окупованою територією. Але навіть найщиріший друг України, такий як Рютте, не зможе самотужки пришвидшити це рішення. Потрібна згода урядів країн-членів. Недостатні позиції генерального секретаря НАТО.
як би він активно це не підтримував. Для нас важливо, що і колишній генсек НАТО Столтенберг, і новий, і тут є певна послідовність, підтримали те, що Україні треба активніше допомагати. Не виключено, що активно про це говоритимуть наступного тижня у Німеччині під час засідання Рамштайну на рівні лідерів країн. Там головуватиме президент США Байден. Політологи вже назвали це одним з його фінальних акордів. А тому дуже висока ймовірність, що саме там можуть з'явитися важливі для України рішення, які визначать подальший хід війни. Чи ж «Факти тижня», ICTV – єдині новини. Це Білорусь, спецоперація КДБ. Озброєні до зубів силовики вриваються в приватний будинок і кладуть на землю його господарів. Найцікавіше, що оперативне відео з'являється у мережі за лічені години. Чому? Бо цей ролик – попередження іншим білорусам, щоб не робили так, як затримані, які випадково зафільмували і оприлюднили те, про що в Білорусі треба мовчати. Кожен школяр в Україні, на жаль, безпомилково скаже, що за штука видає цей триклятий звук. Тільки це не Україна, а білоруські Калинковичі на Гомельщині за 50 з гаком кілометрів від нашого кордону. Саме там камера спостереження зафіксувала, як вибухає російський шахет, після чого в місті зникло світло. Російські шахеди в Білорусь залітають уже кілька місяців, начебто випадково. То чому ж це відео так розлютило Лукашенка, що власників камери приїхав пакувати цілий КДБ? Ці люди не засвітили роботу білоруської ППО, бо, судячи зі звуку за кадром, шахет не збили. Він сам впав. Але підозріло влучно у високовольтну лінію чи під станцію, бо, нагадаю, одразу після вибуху в місті зникло світло. І звідси випливає найнеприємніше для Лукашенка. А якщо це була цілеспрямована атака? Можна, звичайно, пригадати, що і палиця раз на 100 років стріляє, якби не ще один дивний збіг. Просто поруч з Калинковичами знаходиться чарівна курка Лукашенка, яка несе йому золоті яйця. Мозирський нафтопереробний завод. Можливо, Путін нагадав, що може легко цю курку випатрати, якщо Лукашенко буде смикатися. В будь-якому разі зафільмований шахет наштовхував білорусів на два висновки. Обидва неприємні для Лукашенка. По-перше, Росія могла атакувати їхню країну. Що ж це тоді за союзник такий? По-друге, усі розповіді диктатора, що він контролює ситуацію і кордон на замку, виявилися черговими казочками. Не допомогли навіть публічні виправдовування диктатора, бо красномовніше за тисячу слів Лукашенка відео з одним шахедом. На відміну від Білорусі, наші ППО щодня доводиться мати справу зі зграями цих камікадзе. У вересні навіть був зафіксований антирекорд. Перший місяць за час повномасштабної війни, коли Росія щодня атакувала нас шахедами, порахували у «Армія.Інформ». Але постійні тривоги і повітряна небезпека не відлякали безстрашних паломників. Тисячі хасидів знову приїхали в Умань, щоб цього тижня відсвяткувати свій новий рік. Рош Ашана – це завжди яскраво, тому Любов Кукла привезла для вас справжній ексклюзив. Небезпечні пригоди хасидів в нашій Умані. Лайв, Україна! Ла-лай-лай-ла-ла-ла-ла-ла. Як вони відзначали свій новий рік під звуки тривог? Бачите, як всі активно шукають укриття? У скільки паломникам обійшлася поїздка? Очень дорога, очень дорога. Та що думають про війну в Україні і диктатора Путіна? Можна матюкатися? Барух Абам, точніше, ласкаво просимо, на івриті. Адже цього тижня паломники з Ізраїлю та із усього світу святкують у нас в Умані Рош Гашана – Новий рік. Причому ані ракетні удари, ані закрите небо, ані захмарні ціни їх не зупинили. До України приїхало понад 30 тисяч хасидів. 80% країна Ізраїль, потім відсотків, там інші відсотки – це Америка, Євросоюз. Та найперше, що ви маєте знати, тут у них суцільне свято.
Ба більше, в кадр хочуть потрапити абсолютно всі. Що ви тут? Слава Україна! Я його тут знайшов. Він з його родителі убігали від нього. І таке враження, що саме це масове гуляння десь ні, не в Україні, а в Ізраїлі. Скільки це коштує? $10. Слава Україна! Що прикметно, усі оголошення, усі от надписи у місті виключно на івриті. Не дублюють ані англійською, ані українською. Щоправда, героям слава, щоправда, спільну мову ми все ж з хасидами знаходимо. Аби відзначити 5785 рік за єврейським календарем, більшість хасидів провели в дорозі майже 3 доби. Через війну в Україні і останні події в Ізраїлі цьогоріч діставатися, кажуть, було вдвічі важче. Дуже тяжко добирались, тому що розмінна площадь між границями дуже багато часу взяло. А ще вдвічі дорожче. Мінімум $1000, є поменше. Квіток. За квіток в Україну? Через Європу і назад, і обратно. Так, самоліт, а потім до кордону. А зараз взагалі у нас не були рейси взагалі. За це нова війна, що спочатку тільки що з Лабіном. Ну, 3 рейси кожному, 3 самоліти кожному взяли. Дуже дорого. Взагалі ціни у нас на все. Від житла до їжі на час святкування стали космічними. Оселялися паломники в готелях, винаймали квартири і жили цілими компаніями. І по 10 живуть, і більше можуть. Так, кажуть, дешевше. $400-500 десь в середньому за чоловік, за кровать. Це за ліжко-місце. А у 3 дні оренди квартири в Умані обійшлося, як за півроку оренди такої ж у Києві. Може, 2500, 3000. Теж доларів, звісно. І це дорожче, ніж в Ізраїлі. Слава Україна! Найзаможніші зупинялися в готелях. Але там ціна сягала й до кількадесят тисяч зелених. Все зайнято. Слава Богу. Я рада, я люблю цей праздник. Я їх люблю, вони мене люблять. З радістю ми зустрічаємося. Щоправда, за такі гроші і облаштоване бомбосховище. Я бачу, у вас вода стоїть, це вона спеціально укриття, таке чи буде? Так. І повноцінне харчування. Да, це все входить в ціну. До речі, про харчування. Величезні черги до яток з вуличною їжею, особливо за піцею. Скільки вона коштує? $25 за піцу, тому що інгредієнти дуже дорогі. І так вигідно торгують. Тут аж ніяк не українці, а самі євреї. Це хоч смачно? Смачно. Чесно? Якщо ви хочете, я вас пригощу. Але це лише для вас. Це спеції з Ізраїлю, а це смачний соус до піци. Здається, наша знімальна група зламала всі стереотипи. Отже, ось така велика піца коштує, ну, $25, майже 1000 гривень. Дорого вирішувати вам, але от нам вона дісталась безкоштовно. А як щодо напоїв та інших ласощів? Ось, що мене дійсно здивувало найбільше. Пунш, печиво, молоко, чай та кава – усе це ось тут можна взяти абсолютно безкоштовно. Щоправда, лише виключно чоловікам, жінкам сюди, до цієї стійки, навіть підходити заборонено. Відтак, хочеш хоча б води – купуй. Щоправда, ціна дуже здивує. Дашка, $1. Це трохи більше долара, це 50 гривень. Так? Окей. Мед, яким ласують хасиди саме на Новий рік, тут теж далеко не з дешевих. А все люблять, але беруть не сильно, бо дорого. А по чому? $10 оце, літра. Як і дзвінки додому, на батьківщину. $10. $10 за пакет? Інтернет. Інтернет. А ці, що дзвонять на Ізраїль, 15. Торгують наші тут усім. І єврейськими кіпами, і навіть лисячими хвостами. Тобто це не для квадроберів? Ні, вони просто люблять сюди і вдома, склавішують. Ну, як сувенір. Сувенір – це лисиці. У нас так. В Ізраїлі нету такого, ви знаєте. А ми купимо десь такі для шапку. А ще у продажу – музичні інструменти. $200 за що? За акордеон. Продаєте? Да, продаю. Лайв, Україна! Лай-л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 ай
До речі, аби потрапити на територію цього так званого єврейського кварталу, усі хасиди оплачують туристичний збір. Кожен паломник міг заплатити кожен сам за себе. Це становило 355 гривень на добу. Не оплатиш – не пройдеш, як і не пропустять без перевірки багажу. Усе наче в аеропорту. Втім, табу тут не лише на зброю чи наркотичні речовини. Коли під час перевірки в багажі виявлялися алкогольні, наприклад, напої, то їх в обов'язковому порядку вилучали. Бо як не крути, а приїхали ж заради віри. Это тот день, когда, если его правильно провести по ритуалам, как велел Раби Нахман, то получается в книгу жизни на следующий год человек получит какую-то удачу, это самое главное, и, наверное, станет ближе к Творцу. От тільки потрапити до місця захоронення праведника, куди щороку з'їжджаються тисячі хасидів, вдається не всім. За моєю спиною, власне, знаходиться могила цадика Нахмана. Щоправда, у ці святкові дні я її не зможу побачити, адже жінок туди не пускають. Це вважається гріхом. А пускають лише чоловіків, і так фільмувати усе для вас, уже самотужки, буде мій оператор. Ось що, власне, відбувається всередині святині. Хтось відчайдушно молиться, хтось уже починає гуляння, адже вірять, що сумувати – страшний гріх. Стежити ж за громадським порядком сюди з'їхалися не лише поліцейські ледь зі всієї України, а й з Ізраїлю. Так, 16 ізраїльських поліцейських ми прибули декілька днів тому, щоб працювати тут разом з нашими українськими колегами. Ми працюємо практично 24 години на добу. Пильнували, аби паломники не порушували комендантську годину. Єдине, що контролювати було не під силу – гори сміття. Під вечір квартал нагадував звалище. Хай там як, а така картина з шаленими цінами, молитвами, сміттям і веселощами повторюється з року в рік. І як не дивно, не бояться паломники ані обстрілів. Я нічого не бачу, нічого ж не летить, нічого не вибухає. Ні, не боїться, як в Ізраїлі так же. Ані звуків сирени. Укриття? Ви маєте пройти в цей бік і звернути праворуч. Але чому ви досі тут? А ви чому тут? Бачите, як всі активно шукають укриття? Навпаки, танцюють і, як ми чуємо, співають пісень. Або ж, наче буддисти, досягають нірвани, лежачи на асфальті. Та найголовніше – підтримують Україну, вболівають за нас і ненавидять Путіна. Я люблю Україну! Слава Україні! Героям слава! Що ви думаєте про Владимира Путіна? Можна матюкатися? Я хочу вам желаю миру в Україні. Дякую. І в Ізраїлі теж. І як це називається? Сладкий год. Ізраїль підтримує Україну. І все буде добре. Так, звісно, ми молимося за Україну. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Слава! Шана това, до побачення! Любов Кукла, Факти тижня, ICTV. Єдині новини. Ядерна загроза спалахнула там, де не чекали. Дональд Трамп закликав Ізраїль вдарити по ядерних об'єктах Ірану. На противагу позиції Байдена, який пропонує шукати інші відповіді на безпрецедентну атаку. Нагадаю, 1 жовтня Іран випустив по Ізраїлю майже 200 балістичних ракет, що, ймовірно, є найбільшою атакою в історії. Для України, яка потерпає від російських ракет та шахедів щодня, у цій ситуації є два важливих моменти. По-перше, як вдалося відбити таку колосальну загрозу? По суті, є лише
один загиблий. Виявляється, врятував неславнозвісний залізний купол. Він просто непридатний для захисту від такої кількості балістики. Ключову роль зіграла новітня ізраїльська система Arrow та американська ППО, яка допомагала збивати ракети ще в небі над Йорданією. Можливо, західні партнери таки дозріють до подібної допомоги і нам, аби російські ракети збивали хоча б наші сусіди-поляки. По-друге, чи ускладниться атака життя Ірану, який постачає росіянам зброю? Те, що відповідь Ізраїля не забариться, не викликає сумнівів. Але куди вони вдарять? Може, спалять заводи з виробництва ракет чи шахедів? Найгірший для нас варіант, якщо ізраїльтяни атакуватимуть нафтову інфраструктуру Ірану. Бо це може спричинити зростання цін на нафту, а значить поповнить бюджет Росії, яка дуже залежить від продажу чорного золота. Зараз ситуація якраз протилежна і дуже обнадійлива для України. Саудівська Аравія ухвалила рішення, яке може зламати голку Кащея, роль якого грає Путін, збити ціни на нафту до критичної для Кремля межі. Що це? Змова? Чи просто бізнес, який може зламати хребет російській оборонці, розібрався Костянтин Павлов. Саудитський ніж у спину Путіна. Терпець у Саудиті вже обірвався. Чи звалить з ніг російську економіку нафта по $50? Це такий квиток в один кінець. Та коли Кремль не зможе фінансувати війну в Україні? Це питання насправді зірочко. Факти тижня на прикладі яблук розібралися в тонкощах нової нафтової війни. Казахстан, Ірак та Саудівська Аравія. Здавалося б, до чого тут Україна? Але зв'язок може бути прямим. Росія тут є найбільший порушник, і, власне, терпець у Саудиті вже обірвався. 2 жовтня газета Wall Street Journal виходить із сенсаційним заголовком. Саудівська Аравія вимагає від Іраку та Казахстану знизити виробництво нафти. Інакше ціни впадуть до $50 за барель. Саудити жорстко поставили питання. Вони кажуть, що ми вже втомилися просто рік просити дотримуватися взятих на себе зобов'язань. Якщо ви не розумієте нормальну мову, ну, значить, ми будемо з вами діяти по-іншому. Тож, що можуть зробити саудити? Як це вплине на ціни на нафту? І головне, як допоможе зруйнувати економіку Росії? Дивіться. Уявімо, що ці яблука – це нафта. Саудівська Аравія дуже хоче продати їх за $100, але не беруть. Зокрема, тому що Росія продає свої гнилі яблука, тобто нафту, по 70. Тож саудити кажуть, ми все одно заробимо свої $100, просто зберемо і продамо більше яблук. Перші заяви про те, що саудити готові відмовитися від неофіційної ціни нафти у $100 за барель і збираються збільшити видобуток, з'являються 26 вересня. У день, коли диктатор Путін скаржиться на увесь світ на так званому російському енергетичному форумі. Об'єктивні труднощі, вони всім хорошо відомі. Труднощі, на самом деле, є у всіх, у нас свої, немаленькі труднощі. Кремль панічно боїться Саудівську Аравію. Це найбільший у світі виробник та експортер нафти. Путін вважає, що саме вони розвалили обожнюваний ним СРСР. Якоби в 85-му саудити зговорились з американцями, обрушили ціни на нафту і в результаті рухнув Совєтський Союз. Але ще болючіший ляпас від саудитів Путін отримав у 20-му році. Тоді, у часи пандемії коронавірусу, споживання нафти у світі впало. Щоб підняти ціни, організація країн-експортерів нафти вирішила знизити видобуток. Але Росія відмовилась. Саудівська Аравія ображилася. Під час ковіду навесні 20-го року саме суперечка між Росією та Саудівською Аравією призвела до того, що ціни на нафту впали. Саудити почали качати нафту. Ціни обвалилися, як і курс рубля. Пропагандисти кинулися заспокоювати росіян. Накоплені резерви дозволяють нам годами компенсувати бюджетні здержки від низької ціни на нафту. Менше ніж за місяць Путін почав благати саудитів дати задню. Адже саме чорне золото мало фінансувати майбутню війну з Україною. Коли вони відчули, що $15 за барель – це дуже боляче, то вони знайшли спільну мову і швиденько ситуацію виправили.
$15 за барель – прекрасна ціна для скорішого зубожіння Росії. Але й 50 – непогана, кажуть наші експерти. Адже Кремль свій бюджет рахував, виходячи з ціни, у $70. 1% ВВП і мінімум $20 мільярдів, які вони не можуть собі дорахувати, ну, чистого прибутку, який вони на цьому отримують. Головне, скільки таке зниження ціни протримається. Але про це трохи згодом. Зараз Ерефія продає чорне золото по світовій ціні – $70 за барель, заробляючи щомісяця від 15 до 20 мільярдів зелених. А тепер давайте порахуємо, якщо нафта коштуватиме 50. Собівартість видобутку саудівської становить $8, тому вони залишаються в плюсі. Тоді як собівартість російської – 50, і це повне нуль. Падіння ціни на нафту. Кардинальне падіння, таке, яке закладається зараз з теоретиками про $50, призведе до значної кризи в російській економіці. Це правда. Собівартість – це одне, але чорне золото ще треба доправити до покупців. Тож нульовий прибуток стане від'ємним. Якщо ціна, там, наприклад, $50 на світовому ринку, то до того світового ринку росіянам ще треба довести ту нафту. Тобто це ще... Вважайте, там мінус $15 за барель. Припинити видобуток росіяни не можуть, тож торгуватимуть навіть собі у мінус. Будь-які продажі, вони краще, ніж згортати видобуток. Тому що якщо ти його раз згортаєш, то ти можеш його більше вже не розгорнути. Це такий квиток в один кінець. Сподівання Кремля на власний фонд національного добробуту марні. Путін його називав колись кубишка. Російська кубишка, в якій спочатку Путін сховав 200 мільярдів, катастрофічно знизилася до 40. Це копійки. В розумінні росіян це копійки, які будуть витрачені за пару місяців на одну банальну річ. На оті мільйонні гонорари, бажаючим піти вмирати на війні. Але щоб росіяни відчули реальну нестачу грошей, потрібен не один день. Тож треба побажати саудитам терпіння. Щоб Саудівська Аравія не просто обвалила ціну на нафту, а ще й тримала ці ціни на низькому рівні впродовж кількох років. По деяким оцінкам, десь до середини 25-го року вистачить їм для фінансування дефіциту бюджету і військових потреб на даному рівні, який зараз є. Але є ще один виклик, на який міжнародні партнери України звертають не так багато уваги, як хотілося б. Тіньовий флот Ерефії. Чи не зовсім тіньовий? Який він тіньовий, коли там десь добра третина – це грецькі танкери. За статистикою, зараз кожен сьомий танкер у світі перевозить саме російську нафту. Але є у Росії і слабке місце. Основний нафтовий трафік з Росії йде саме з портів Балтійського моря. Десь приблизно, так би мовити, від половини до двох третин. Доправляється чорне російське золото через Фінську затоку. Подекуди на танкерах, що більше нагадують іржаві відра. Чому Євросоюз не заборонить їхнє переміщення? Питання з зірочкою. Там нема страхування, там нема належного технічного обслуговування у цих танкерів. І вони продовжують ходити. То хоча б оце якийсь бар'єр поставте. А саме повністю перекрити рух Фінською затокою. Принаймні, розробку такого плану вже обговорюють Естонія та Фінляндія, які контролюють вихід із затоки у Балтійське море. У росіян з цього приводу вже почалася чергова ядерна істерика. Що нам жалко, що ли, нашого нестратегічного тактичного ядерного оружия, щоб остудити всякі гарячі голови, які там намагаються перекрити нам Фінський залив. Що більше лякає Кремль – блокада Балтійського флоту чи зупинення трафіку нафти? І перше, і друге. А ще, по суті, морська блокада Калінінградської області. Я не знаю, чи можуть вони перекрити, які це викличе ризики. Я думаю, що це буде ескалація ще й погірше, ніж удари західної зброї по Росії. Але наші європейські партнери можуть використати саме російський досвід блокування морських шляхів. Те, що свого часу робив Кремль у Чорному морі, може бумерангом прилетіти у Балтійське. Ті ж Естонія і Фінляндія можуть оголосити ось цю морську зону між своїми узбережжями закритою для проведення військових навчань, так? На місяць. Нафтова війна продовжується. Росіяни вишукують будь-які лазівки для фінансування своєї агресії в Україні.
Хто ж світ має задуматися? А чи не застаріла вже формула «нічого особистого, лише бізнес» і зламати нафтову голку кремлівського Кощія? Костянтин Павло, «Факти тижня», ICTV, єдині новини. Ламаємо? Так, ну який вихід на здоров'я? Нам обережно просто якось намагайтеся. Так от що значить «візьми гроші в тумбочці». Долари в шухлядах, у шафах, у нішах. Це не квартира Ілона Маска, не нафтового магната і навіть не якогось судді. 6 мільйонів доларів та євро знайдено в керівниці Хмельницького обласного МСЕК. Комісія, яка визначає інвалідність і також дає шанс на відстрочку від мобілізації. Ось вона, підпільна мільйонерка Тетяна Крупа, обласна депутатка від «Слуги народу» і заслужена лікарка. А це її чоловік у ліжку з мільйонами готівки. Це фото буквально підірвало соцмережі, бо, за словами джерела в ДБР, чоловік сам отак влікся під час обшуку. І це не прощання з непосильно нажитим. Це демонстрація зверхності. Жодного каяття. Він заявив журналістам, що найме найкращих адвокатів. Звідки така самовпевненість? Може тому, що 6 мільйонів готівкою, ще 2 на рахунках в закордонних банках, а також нерухомість в Австрії, Іспанії, Туреччині, 30 помешкань в Україні, елітні автівки, велетенський готельно-ресторанний комплекс. Такі гігантські статки неможливо було зібрати швидко. Це багаторічні хабарі, яких раніше ніхто не бачив. Але зараз у дні війни це виглядає просто як плювок в усіх нас. На цьому матрасі приблизно 17 тисяч впівдронів, підрахував блогер Стерненко, який, як і ми з вами, збирає по гривні на безпілотники та реби для наших захисників. 2 світи нашої країни. І на противагу зажерливим королям життя є й інші, справжні, ті, що дають країні шанс на майбутнє. Цього тижня вперше в Україні виплачено винагороду викривачу корупції. 1 680 000 гривень отримав чинний військовослужбовець, який раніше очолював департамент внутрішнього аудиту Міноборони. Саме тоді йому запропонували хабару 24 мільйони за сприяння однієї бізнес-компанії. Але він зробив вибір на користь справедливості. Якби так чинило більше чиновників, країна була би сильнішою і багатшою, бо корупція залазить у гаманець кожного з нас. Вона впливає і на ціни. З осені вони знову поповзли догори. Про причини та цінники, які вразять нас найбільше. Любов Кукла. Черговий удар по гаманцю. Ціни вищі, ніж в минулому році. Чому українці вкотре вимушені сісти на дієту? Ціни на все виросли, то ми мусили вже підняти. Що з продуктів здорожчає найбільше? А за кілограм? 1199. Де купувати, аби зекономити? В супермаркеті такого, ну, не буде. Та чому цінники навіть на українську картоплю диктує долар? Безперечно, ми залежні від імпорту. В Україні знову цінові гойдалки будуть зовсім скоро, адже вже з'явився прогноз, яким буде курс долара. І, спойлер, цей прогноз зовсім невтішний. Уряд у Верховну Раду подав проєкт бюджету на 2025 рік. Цей бюджет підготовлений на макроекономічних показниках прогнозів. В межах прогнозу на 2025 рік середньорічний курс цей бюджет закладений в розмірі 45 гривень за долар. І хоча в Нацбанку називають такий курс суто технічним, бо реальний формує ринок, усе залежить від тривалості війни. Обіцяють курс, я чула, буде і до 50. А як відомо, росте курс, ростуть і ціни. І найбільший удар по гаманцю ми відчуємо, щойно підемо за харчами. Ціни зростуть в середньому на 10%. Але це, знаєте, як середня температура по палаті в лікарні. Щось там зросте на 40, а щось зросте на 5. Та прогнози прогнозами. Насправді ціни на продукти вже пішли вгору. Скрізь змінили, скрізь підвищились ціни. Мені здається, що вони потрошки-потрошки піднімаються. Ми бачимо постійне зростання протягом 9 місяців. Що здорожчало? Тут ситуація парадоксальна. І зараз ви дізнаєтесь, чому. Ба більше, ми не лише перевірили ціни, а й порівняли, де купувати харчі вигідніше. На ринках?
ярмарках. А що це? Ага. Пробуйте. Телятина з пармезаном. Чи у супермаркетах. Отже, почнемо з базового. Борщовий набір. Овочі починають здорожчуватися, і це пов'язано з тим, що закінчився сезон збирання, і дуже сильно відіграла посуха, і ми не маємо дуже великої якісної продукції. Через плюс 40 за вікном влітку, а відтак тотальний неврожай, зросла у ціні картопля. Вона фактично в 2,5 рази дорожча, порівнюючи з минулим роком. Тобто цей період часу вона коштувала так, в межах 7 гривень за кілограм. Нині ж? Все по 30? Да. Це якийсь сезонний розпродаж? Так, да, предновогодні скидки. Недалеко втекли ані морква, ані капуста, ані буряк. Мова взагалі про усі овочі. Помідори ж нині коштують наче пів кілограма м'яса. Ті по 80, 95 жовті, сливки по 100. Ціни вищі, ніж в минулому році. Посуха, так саме зрозуміло, що все треба поливати. Так само і зелень. До речі, про зелень. Воно зараз все дорожче. Звісно, і тому ми в нас було спершу 20 гривень. Ну, за того, що ціни на все виросли, то ми мусили вже підняти. 25 гривень пучок любої зелені. Будь-який пучок 25 гривень. А що у магазинах? 34, 38, 57, 47. Як на ринку, там, де усе зелене по 25 за пучок, в супермаркеті такого, ну, не буде. Ось і перші розбіжності. Та йдемо далі. Фрукти. Ціни на фрукти в цьому році дуже великі. Дуже великі. Урожаю немає. Ага. Яблука, груша дуже дорога. Яблука зараз всю пору вже 35-40 гривень. А минулого року просили усього 17. Суттєво здорожчав і хліб. Хліб в тій корзинці за рік зріс на 12%. Напевно, виросте ціна, виросте попит на хліб. І ми вже бачимо 12% росту, напевно, хліб буде рухатися далі. Усе, знову ж таки, банально, через неврожай. А ще... Здорожчали після того, як почались тоді обстріли і стали працювати на генераторах. Дивіться, 35. Отака 40. Хоч не суттєво зросла у ціні й молочка, та на ярмарку, наприклад, до ядки з молоку продуктами – черга. Я купила сир домашній, купила моцарелу, і я тут купую вже кілька років. Не купую сир в магазині. Тут торгує Наталя. Везе свою молочку до Києва аж Чернігівщини. О другій ночі загружаємося, да, і виїжджаємо. Пів четвертого, чотири. Пригощає й нас. Сулугуні? Сулугуні. Дякую. Сулугуні. Тут на ярмарці можна навіть безкоштовно пообідати. Жінка не приховує. Ціни дійсно зросли. Сир домашній в нас 160 гривень, масло домашнє 400 гривень. Це дуже гарна ціна на даний час. За кілограм? Да, тому що заводи ціну підняли. Дуже високо. Без перебільшень. У супермаркеті вдвічі дорожче. А що з цінами на яйця? 33 десяток. 30 штучка від молодої курочки. А самі дорожчі гулівер 50 гривень, 5 гривень яйце. Підвищилися. Подорожало корм, подорожав світ. Здорожчала також і риба, та там усе банально. Зв'язано з курсом долара, напевно, тому що вся риба заводиться, це імпортна, і за цього і все подорожчало. Єдина, яка тримається в ціні, наша. Карасики, наприклад. Як не парадоксально, але впало в ціні м'ясо і сало. 200, 150 і 120. 200 – це найдорожче? Це найдорожче. А от де купувати – на ярмарках чи у супермаркетах – то вже вирішувати вам. Воно свіжайше. Магазини фермерські, а ми возимо домашні свині. Фермерські свині зовсім інакший запах, вкус м'яса. Це так люди говорять. Щоправда, чи довго протримуються ціни на м'ясну продукцію, експерти сумніваються. А що це? Ага. Пробуйте. Телятина з пармезаном. Смачна ковбаска. Угу. Готується... Це ви самі робите? Готується власними руками. Дуже смачно. Хоч Ярослав приїжджає на ярмарок до Києва аж із Закарпаття, за свої делікатеси просить рекордно мало. Зараз всі подумають, що я тут хожу збираю продукти. Дякую вам величезне. Дякую, до побачення. Щасливо. Щасливо. Клас. Та такі ціни на ярмарку. У супермаркеті можна знайти ковбасу і по 1000 гривень за кілограм.
1199 приблизно середня. Кілограм ковбаси? Так. Це яка, можете показати? Це без добавок. Також є з сиром, зі спеціями. Ви кажете, іспанська, італійська, вони з найдорожчих, а саме українська, яка ціна? Також сировялені по 750 в середньому. А що з солодощами та кавою? Як не дивно, але знову ж таки, рекордно мало просять у нас нині за мед. Ну, десь приблизно по ціні огірків зараз. Ціни фактично довоєнні. Я, наприклад, баночку різнотрав'я 3-4 роки назад продавав 80-100 гривень. Ну, давайте там чесно, що зараз таке, там 100 гривень, да? Там 2 з хвостиком долари, да? Ну, що там за 2 з хвостиком доларом можна купити, щоб поїсти? Я не знаю. Та от, аби посмакувати шоколадом та кавою, доведеться розщедритися. І ось чому. Кава здорожчала, тому що вона здорожчала у світі в цілому. Дуже сильно здорожчала. А тому, що великі посухи на латиноамериканському континенті, та і не тільки кава, а подивіться, що робиться з какао-бобами. Це капець, вони дуже сильно. А чого шоколад пішов в ціні? Бо какао-буби, масло какао-бубів різко виросло. Взагалі, на формування цін в Україні, запевняють експерти, нині впливають три чинники. Перше, це є зменшення врожаю цього року, об'єктивно, через погодні умови. Друге, це ріст долара, об'єктивно, і всіх супутніх товарів, пов'язаних із імпортом. І дестабілізуючий фактор, зменшуючи тиск тих факторів, це падіння реальних доходів населення. Відтак, коли мова про наші доходи та не врожай через посуху, то ще якось за логікою. То чому тоді українська городина чи зерно, здавалося б, так прив'язані до імпорту? Навіть якщо на рідній українській землі росте картопля, але щоб її викупати і довести до споживача, треба витратити щось іноземне. Тому в даній ситуації, безперечно, залежність існує. Отже, самі ж бачите, у нас під брендами «Зроблено в Україні» все одно ховається імпорт. Відтак, навіть наша українська випічка виходить з присмаком долара. Любов Кукла, «Факти тижні», ICTV, «Єдині новини».